Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви нам довіряєте і залишаєтеся разом із нами. Мене звати Аліна Блохіна. І, на жаль, це черговий чорний день для історії кримськотатарського народу і для усіх нас. Тому що сьогодні у анексованому Криму, на території анексованого півострова, відбулися чергові обшуки та затримання окупаційною владою півострова. І, на жаль, новина, яка сьогодні стала найбільш болючою для усіх нас у результаті затримань кримських татар, померла ветеран кримсько-татарського національного руху Веджие Кашка на 83-му році життя. Вона, наскільки нам відомо, їй стало погано після затримання. І, як розповіла наша колега Севгіль Мусаєва, під час того, як її везли у лікарню, на жаль, життя цієї легендарної жінки обірвалося. Ми будемо, звичайно, впродовж усього нашого ефіру говорити про це і чути тих, хто наразі перебуває в Криму, з оперативною інформацією. Просто зараз долучаємо до нашого ефіру громадську активістку, дружину затриманого Сейрана Салиева, Мумине Салиева, з нами на прямому телефонному зв'язку. Мумине, здравствуйте, слышите ли вы нас? Наразі не маємо технічної змоги почути Мумине Салиєву. Ми повернемося, намагаємося зараз з нею встановити зв'язок. А я вже готова представити вам гостя цієї ефірної години, військовий оглядач Роман Бочкала, разом зі мною у цій студії. Роман, доброго дня. Вітаю вас. Перед початком нашої розмови ви розповіли цікавий момент з вашого життя, що ви довго жили в Криму. І тому ця тема для вас так само є близькою. Ваш коментар щодо того, що відбувається наразі на анексованому півострові, прошу. Ну, ви знаєте, насправді те, що там відбувається, якщо одним словом, то це, я вважаю, це трагедія. А якщо трошки більше говорити про це, то як військовий журналіст я буду зараз казати. Я був свого часу в окупованій Абхазії, в Південній Осетії, в Нагорному Карабасі, в Придністров'ї, в інших так званих точках заморожених конфліктів, гарячих точках. І я можу сказати, що те, що відбувається зараз в анексованому Криму, це було абсолютно прогнозовано і це було абсолютно передбачено. Так відбувається, на жаль, завжди. Тобто завжди створюється певний окупаційний режим, завжди знаходяться певні колаборанти, які починають з ним співпрацювати, і є люди завжди, які стають на путь боротьби, на путь опору. І це шалено складний шлях, це шлях, який ніколи не є простим і дуже часто, на жаль, закінчується такими от подіями. Сьогодні померла ця славетна жінка, вчора там когось затримали, завтра, можливо, ще когось затримують. На жаль, відбувається так, як це відбувається зазвичай, коли з одного боку є агресор, окупант, а з іншого є ті люди, сумлінні яких і принципи яких не дозволяють з цим просто зголоситись. Ви знаєте, ці масові репресії, ці масові обшуки, утиски кримськотатарського народу на своїй рідній землі – в чому стратегія? В чому стратегія російського окупанта? Витіснити цих людей? Задавити, просто задавити, страх. Тобто тримати людей в страху. Щоб люди взагалі боялися казати, що Крим – це Україна, щоб вони забули про це, просто витравити це з їх пам'яті. Зробити так, щоб всі вважали так, як каже Путін. Все дуже просто. Що Україна може зробити для цих людей зараз? Тому що ми... От дуже важливу справу робить ваш телеканал. Ви розповідаєте про те, що там відбувається. Є ще проекти, там, наприклад, Радіо Свобода, яке розповідає Крим Реалії. Є ще кілька проєктів інформаційних. Перш за все, важлива інформація, бо коли відбуваються такі події, то люди починають, які знаходяться на окупованій території, вони живуть в вакуумі. Там заборонені, ми знаємо, багато українських телеканалів, заборонені інтернет-ресурси. І вже навіть передбачена кримінальна відповідальність за те, якщо ти все ж таки подивишся на цей сайт через якісь програми, які тобі дозволять його відкрити. Тому важливо намагатися усіляко доносити правдиву інформацію. Бо найбільша біда, вона в цій ситуації відбувається в головах, тобто саме в свідомості людей. Вона спотворена наразі. Для багатьох, хто там живе, вони вже не розуміють, що відбувається насправді. І в них вже там формується інша реальність на основі всіх тих фейків, на базі всієї тієї брехні, яка за ці роки
відбувається. Тому треба доносити інформацію, щоб люди, які лишилися там же ж не всі сепаратисти, не всі мають проросійську позицію. Щоб вони не забували, що вони є для нас важливими, що дійсно Крим – це Україна. Знаєте, це питання, воно дуже часто постає із гостями нашої студії, і я хочу поставити його так само і вам. Чи вдасться Україні повернути Крим? Ми повернемося до цієї розмови. Зараз почуємо активіста Кримської солідарності Сейтумер Сейтумеров з нами на прямому зв'язку скайпом. Сейтумер, здравствуйте, слышите ли вы нас? Добрый вечер, да-да, слышу. Скажите, пожалуйста, какая у вас есть последняя информация насчет сегодняшних задержаний и обысков у крымских татар? Ну, если честно, с самого утра, вот даже ближе к обеду, как вот эти все процессы начались, это уже даже ни в какие рамки не лезет. То есть вот эта масштабность задержаний, обысков, арестов и, конечно же, вот этот очень печальный случай с тем, что вот Веджия Бита скончалась вследствие вот этих всех неправомерных, как сказать, даже слово подобрать не знаю, мер, которые силовики применяли, дабы каких-то своих целей достичь. То есть очень сердце болит, когда вот люди, которые переживают за свой народ, которые боролись долгие года за соблюдение прав крымских татар, как в результате стали жертвами, и уже не просто там какими-то жертвами, а жизнью своей пожертвовали на этой борьбе. По-другому это уже не назовешь. Скажите, пожалуйста, вот те люди, те, скажем так, российские силовики, правоохранители, которые приходят к крымским татарам, как они объясняют, чем мотивированы сегодняшние обыски, что вменяют? Ну, насколько я знаю из социальных сетей, вменяли якобы, что кто-то у кого-то там вымогал денег. То есть, как заявил Нариман Джелял, то есть ситуация там в ровности наоборот. То есть этот человек, которого силовики говорят, якобы у него вымогали деньги, на самом деле, по утверждению Наримана Джеляла, он украл эти деньги у Веджия Бита, которые впоследствии вот пришли силовики, и из-за их визита, не выдержав, да, ее старое сердце, она сегодня скончалась. Я хочу вас спросить, знаете еще, что вот в связи с этими действиями, в связи с этими обысками, с этими задержаниями сейчас в Крыму, я прекрасно понимаю, что все очень огорчены, все шокированы, но люди готовы дальше бороться. Нет, не слышали ли вы такого, что кто-то хочет, знаете, там уехать, скрыться, убежать от этого ужаса, от того, что происходит на полуострове? Ну, я как понимаю, то есть крымско-татарский народ уже показал, история уже показала, что не является трусливым народом. То есть как нашим бабушкам, дедушкам, родителям на их долю перепало немало трудностей и испытаний. Ну, Всевышний, наверное, и нас сейчас так испытывает, и молодежь, и поколение, которое постарше нас, то есть вот этими различными обысками, задержаниями, похищениями, пытками. Ну, я думаю, с помощью Всевышнего мы будем и дальше противостоять этой несправедливости и бороться за соблюдение своих прав, которые у нас есть. То есть и эта вся борьба, даст Бог, как была, так и будет исключительно мирными путями. Сейтумер, я очень благодарю вас за то, что вы нашли возможность и присоединились к нашему прямому ефіру. Сейтумер Сейтумеров, активіст Кримської солідарності, був з нами на прямому зв'язку скайпом. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається наразі на території анексованого півострова. Ми завжди з вами знаєте про це. Ми повертаємося до розмови у студії. Роман Бочкало, нагадаю, військовий оглядач разом зі мною цієї ефірної години. Романе, ми завершили перед включенням. Я поставила вам питання, як ви гадаєте, чи повернеться Крим в Україну? Дивіться, питання це не таке просте, щоб так просто, знаєте, коротко відповісти так, ні. Якщо є у нас пару хвилин для цього, Звичайно. то я, можливо, буду казати зараз не зовсім традиційні речі. Звичайно, хочеться сказати так, ми повернемо Крим і так далі. Звичайно, повернемо, але не все так просто. І якщо, враховуючи, знову ж таки, міжнародний досвід, що може статися, і, скажімо так, за рахунок яких подій це може статися, то тут все не так просто. Давайте згадаємо, наприклад, анексію Судетів.
в Чехословаччині, да, гітлерівською Німеччиною. Як чехословакам вдалося повернути цю територію? Лише тоді, коли Третій Рейх пав. Тобто внаслідок глобальних подій, коли, власне, не стало тої нацистської Німеччини, яка вкрала цю територію. Так само приблизно, я вважаю, може бути з поверненням Криму. Просто повернути його військовими методами, я вважаю, не те, що неможливо, але недоречно і недоцільно. Бо це призведе до шалених втрат, і просто ті люди, які там загинуть, це будуть тисячі, десятки тисяч людей, ми просто втратимо взагалі будь-яку підтримку і розуміння того, що ми там на правильному шляху. Це буде просто море крові. Тому ми відкидаємо такий варіант. Другий варіант – дипломатичний. Я не бачу дипломатичного виходу з цієї ситуації. Росія на це не піде. Ми можемо тут говорити про повернення Донецької і Луганської частин тих областей, які окуповані. Але от щодо питання Криму, воно буде для Росії принциповим, вони не підуть дипломатичним шляхом на повернення Криму. Якщо брати політичні варіанти повернення, то вони можуть бути, наприклад, в площині того, що після Путіна прийде якийсь інший президент і скаже, так, ми були неправі, повертаємо. Але хто? Чи є в Росії наразі фігура, яка замінить Путіна і так зробить? Звичайно, ні. Бо за Путіним, на жаль, стає шалена підтримка росіян, які так само, як і Путін, більшості своєї вважають, що він правий, анексувавши Крим. Тому жоден російський президент на це не піде. Тому лишаються інші варіанти, і вони полягають в геополітичній площині. Тому я впевнений, лише внаслідок дуже серйозних геополітичних потрясінь, наприклад, як розвал Російської Федерації, а я би цей сценарій не відкидав. Бо насправді Росія – це не просто федерація умовна, це дійсно федерація, бо там проживає дуже багато народів, там дуже серйозні протиріччя і по Чечні, так, і по інших Кавказьких республіках, там і Дагестан, Інгушетія і так далі. Є питання і по Сибиру, є питання по особливо Східному Сибиру і так далі. Тобто питань цих багато. Тому я би не відкидав і такі можливості. Я би не відкидав і іншого. Наприклад, Росія почне дійсно агресивну політику щодо вже відверто визнану агресивну поведінку, війну фактично, так, по відношенню до інших держав. Такий варіант теж не треба відкидати. І нещодавно керівництво НАТО про це заявляло. Що ті навчання, які зараз проводить Росія, вони якраз наступального характеру. Для чого? Тому, якщо, наприклад, Росія почне цю війну, то вона її, звичайно, програє. І внаслідок цього теж можуть бути міжнародні рішення щодо повернення території, яка Росія вкрала. Якраз ми кажемо про Крим. Тобто, лише я бачу в цій площині повернення. Але якщо це повернення відбудеться, то я не бачу, скажімо так, однозначного повернення саме до того, скажімо так, українського Криму, який він був до цього. Я вважаю, це вже має бути трохи інший Крим, і кримський татарський народ має отримати своє законне, абсолютно легітимне історичне право бути, перш за все, господарями цієї території. У складі України як автономії, чи якось інакше, але перш за все це має бути кримсько-татарський, український Крим. Отак. Тобто, а просто повернутися до того стану, який був, я вже не бачу таких можливостей. Романе, ще одна ескалація, яка відбувається зараз на території нашої держави, це Луганськ. Багато надходить інформації про те, що так званий ватажок фейкової республіки ЛНР втікав до Росії. Потім говорили про те, що ні, він у Луганську. Знову ж таки, сьогодні надходить суперечна інформація. Мені взагалі не цікаво, де він зараз є. От абсолютно. Чим більше ми кажемо про цих ватажків, тим більше ми піднімаємо їх цінники. Бо вони це зеро, вони ніхто, вони не приймають жодних рішень. Рішення приймаються в Кремлі. Я не знаю, що відбувається в Луганську, бо я, на жаль, чи на щастя, не в Луганську. На щастя, бо я там є розшукуваною персоною, Луганське МГБ десь півроку тому подало мене в розшук, тому якщо я приїду в Луганськ, то там будуть до мене, мабуть, великі питання. Але поки ви тут в Києві, ви знаєте, читаєте, що відбувається. Що там може відбуватись, то
На мій погляд, це просто йде кримінальна розбірка. Мабуть, я спілкуюся з деякими мешканцями Луганська в режимі Фейсбуку та інших месенджерів, які повідомляють звідти ситуацію. Так от, фактично, цей Корнет, він став досить впливовою фігурою. Він почав контролювати певні контрабандні потоки, наркотичні потоки, які надходять з боку Росії. А Плотніцький, він традиційно, як людина, яка мала ще до війни відношення до паливної галузі, він заправщиком працював, водієм працював, тобто він мав до цього відношення, то він почав контролювати паливний ринок. І оці всі контрабандні потоки, там, бензину, дізеля і так далі. От, тому я допускаю, що, мабуть, десь в них відбулись якісь такі, знаєте, перетин інтересів, що призвело до конфлікту. В Росії я би знову ж таки не відкидав, що це може бути і інспіровано Кремлем, навіть інспіровано просто в тій частині, щоб в цю ситуацію не втручатись, а подивитись просто, чия візьме, хто переможе. Бо той, хто контролює Луганськ, фактично, точніше навпаки, Луганськ контролює той, у кого є право сили. Там немає імперативу довіри населення до жодного з цих ватажків. Просто кого Кремль призначив, той і керує. Тому Кремль, звичайно, хоче покладатися на самого агресивного, на самого сильного з точки зору інтересів Кремля. Тому якщо переможе в цій ситуації Корнет, він їх влаштує. Переможе Плотніцький, він їх теж влаштує. Що єдине позитивне я бачу в цій ситуації, бо тут почали вже говорити, що це зараз нагода повернути Луганськ. Я не бачу такої нагоди абсолютно, бо завтра замість Плотніцького буде хто завгодно. Питання в іншому. Росія багато разів заявляла під час Мінського процесу, що за столом перемовин мають бути представники оцих фейкових республік. Так от, такою своєю поведінкою вони абсолютно себе нивелюють. Вони і не є стороною цього процесу, але навіть вони демонструють те, що і не є підстав вважати, що вони можуть взагалі представляти інтереси народу, тобто того населення, яке там проживає. Бо ми абсолютно бачимо, що просто є ляльководи і є оці ляльки. Тому дуже добре з цієї точки зору, що це відбувається. Це ще раз підтверджує українську позицію, що їх в процесі переговорів не може бути. Бо сьогодні це Плотніцький, а завтра це хто завгодно. Ну, дивіться, якщо це внутрішні розбірки, ми знаємо, так що конфлікт між Корнетом і Плотницьким він назрівав упродовж певного часу, зараз загустрився, але ми розуміємо, що це все не відбувається без команд з Кремля і без їхнього відома таких конфронтацій всередині цієї фейкової республіки бути не могло. Яка тоді причина? Чому тоді виходить так, що Путін не контролює своїх поплічників на Луганщині? Чи як? Чого ж це? Є така, знаєте, російська приказка «розділяй і властвуй». Чого це? Це нормально. Я думаю, що Росії якраз невигідно, коли буде сильний Плотницький, коли він буде контролювати повністю все. Так точно їм буде невигідно, якщо б цей Корнет контролював абсолютно всі міністерства там і так далі, силовий блок. Тобто це якраз дуже зручна ситуація, коли вони між собою сваряться, а є сильна Москва, яка спостерігає так і дивиться, чия ж візьме, і потрошки так врівноважує ці всі сторони. Тому якраз оці внутрішні конфлікти, вони на руку Москві, вони не дають посилення жодної з груп впливу, які зараз там на території так званого ЛНР захопили владу. Є якась роль так званої ДНР у цьому процесі? Не виключаю, бо вже були спроби, скажімо так, об'єднання цих несправжніх республік. І тому я думаю, що пан Захарченко, він зараз намагається в цій ситуації, скажімо так, отримати золоту акцію на тлі послаблення позиції Плотніцького та Корнета, бо так чи інакше вони зараз послабили обидва свої позиції, так? Просто, скажімо так, підсилити свою позицію, можливо, там десь в Москві домовитися, щоб він, умовно кажучи, був там певним таким, контролювати цю ситуацію. Дивіться,
знаємо, що здається 21 листопада, коли розпочалася ця ескалація у Луганську через контрольовану бойовиками територію кордону, зайшли російські танки, російське озброєння. Потім президент Петро Порошенко скликає воєнний кабінет. Ми говоримо зараз, знаєте, про роль тут так званої ЛНР, так званої ДНР, Російської Федерації. Яка в цьому роль України, поговоримо з вами після того, як почуємо Тамілу Абдулаєву, дочку затриманого Курциїта Абдулаєва. Наскільки ми знаємо, вона зараз їде до батька. Тамила, здравствуйте, слышите ли вы нас? Добрый вечер, да, слышу. Скажите, пожалуйста, какая у вас есть информация про своего отца, где он, что ему вменяют? Все, что можете нам рассказать. Ну, пока что у нас никакой информации нет. Единственное, нам сообщили, что их повезли в отдел. Какая улица? Улица Декабристов. На улице Декабристов. И больше никакой информации мы, не владеем. Их забрали, нам не сообщили ничего. Мы спрашивали, куда вы везете папу, дядю. Нам вообще ничего не ответили. Сюда адвокаты наши, Турбединов, многие, Смедляев. Пока что мы не владеем никакой информацией, нам никто ничего не говорит, не сообщил никто ничего. Ждем. Скажите, пожалуйста, ранее какие-то преследования вашего отца были? Были ли у вас какие-то мотивы думать о том, что вот такое может произойти? Честно сказать, отец думал об этом, но мы не общались на эту тему с ним никогда, поэтому для меня это было, конечно, немного шоком. Для меня вот сейчас я в таком состоянии, что я не понимаю, что происходит. Отец был готов, я думаю, что к этому. Он знал, что это будет, потому что такие люди преследуются у нас, поэтому... Как вы думаете, что дальше будет сегодня происходить? Отпустят ли вашего отца? Возможно, вы уже общались с адвокатами, вы сказали, что они тоже едут к вашему отцу, Курцииту Абдулаеву. Возможно, они что-то говорили? Пока что, я же говорю, мы только подъехали сюда на место. Вот нам сообщили, где могут их держать. Мы сюда приехали, еще ни с кем не виделись, ни с кем не общались. Вот только-только подъехали адвокаты, зашли туда. Поэтому никакой информации у нас нету. Мы не владеем никакой информацией на данный момент. Мы не знаем, что, где они, вообще здесь ли они, точная ли эта информация. Поэтому мы ждем. Тамила, спасибо вам большое. Мы будем ждать точно так же вестей от вас и относительно остальных задержанных сегодня на території аннексованого полуострова. Таміла Абдулаєва, дочка затриманого Курциїта Абдулаєва, була з нами на прямому зв'язку телефоном. Вона, власне, поїхала наразі до свого батька. Як тільки ми матимемо змогу розповісти вам більше, обов'язково будемо робити включення з Криму для того, щоб розуміти, що наразі там відбувається і яка є остання інформація. Роман Вочкала, військовий оглядач, нагадую, у моїй студії. Ми з вами зупинилися, пане Романе, на тому, яка ж роль України у тому, що наразі відбувається у Луганську. На вашу думку? Я думаю, що тут Україна не є частиною, скажімо, цього конфлікту, того, що там відбувається в Луганську. Тому тут треба, мабуть, може по-іншому ставити питання, як Україна може скористатися в цій ситуації, що ми можемо, який мати з цього зиск. І ще я хотів би прокоментувати ваші слова щодо танків. От всі кажуть, що заїхали танки, але при цьому є тільки одне фотопідтвердження, і на цьому фото БТР. Заїжджає БТР. Тобто танків, на жаль, ніхто чомусь не показує. Я не виключаю, що там дійсно були танки, але тут вже ще питання до ОБСЄ. Якщо ви кажете про танки, будь ласка, покажіть їх. Бо ОБСЄ, на жаль, є багато свідчень цьому, вони дуже багато чого не демонструють. А це би була дуже важлива інформація для міжнародної спільноти. А вони ж дають таку інформацію, тільки підстави вважати, знову ж таки, російській пропаганді давати оці свої фейкові меседжі. Типу, от бачите, українці знову кажуть про російські танки, а де ж вони? А там дійсно на фотографії лише БТР. Я ж думаю, ті оглядачі ОБСЄ, які вони бачили цю колону, вони ж могли і інші фотографії зробити, але чомусь вони
вони їх не демонструють. Якщо там дійсно були танки, то я просто вимагаю, щоб ОБСЄ їх демонструвала, ці танки. От. Щодо того, що дії України, абсолютно справедливе було рішення президента України, Верховного Головнокомандуючого, зібрати військовий кабінет і цю ситуацію обговорити, бо на той момент було незрозуміло взагалі, що відбувається і як Росія може цю ситуацію використати. Були побоювання щодо того, що Росія може розв'язати якусь таку військову агресію по відношенню до України, скориставшись цією нагодою і під виглядом заспокоєння ситуації всередині так званого ЛНР завести туди велику кількість техніки. Але я насправді не бачу для цього серйозних підстав, бо для того, щоб починати якусь відверту агресію, потрібні хоча б формальні підстави. Як правило, завжди агресор їх шукає. Так от, конфлікт всередині ЛНР, він такою підставою бути не може, бо це абсолютно внутрішня ситуація оцих терористів. От, тому хотів би заспокоїти громадськість, тут немає такого бачення, що саме Росія зараз цим скористується в такому ракурсі. І спілкувався сьогодні з багатьма українськими військовими, які зараз перебувають в зоні антитерористичної операції. Там ситуація не є зараз загрозливою, тобто вона контрольована і немає підстав вважати, що от раптом щось там зміниться. Тобто бійці наразі ведуть оборону у штатному режимі, так? Звичному режимі. Добре, ми говорили зараз про те, що було, про те, кому це може бути вигідно, як це можуть скористатися, але питання, що нам чекати надалі. Знаєте, ви згадували також про представників ОБСЄ. Знаємо про те, що перший заступник голови спостережної місії Олександр Хус збирається зустрітися із ватажком так званої ДНР Олександром Захарченком. Різна інформація надходить. Надалі, як будуть розвиватися події, як гадаєте? Ви знаєте, на жаль, є логіка розвитку, чи навіть неправильно кажу, на жаль, є просто логіка розвитку конфліктів. І, на жаль, вона сумна для України в цій ситуації. Бо, як правило, якщо в перші 4 роки ситуація кардинально не змінюється в бік поліпшення ситуації, то потім вона починає приймати риси так званих заморожених конфліктів. І далі ми можемо ще 10 років, 20 років говорити про те, що відбулося, і нічого не зміниться. Оце такі сумні, скажімо, висновки, які зараз можна зробити. Ми за ці 4 роки не просунулися майже на жоден серйозний крок з точки зору вирішення цього конфлікту. Навпаки, мені здається, відбулося певне віддалення на тлі скорочення соціальних виплат тим громадянам України, які проживають на окупованій території, на тлі так званої торгівельної блокади і так далі. Я не кажу, що це є погане рішення, але просто будь-яке рішення, воно має як плюси, так і мінуси. Так от, мінусами цих рішень було віддалення України від окупованої території, знову ж таки, України. От, тому не бачу я якось, знаєте, такого немає в мене якогось позитивного настрою, якщо дивитися на цю ситуацію там в перспективі найближчих років. От просто не бачу, на жаль. Ви про важливий дуже момент заговорили, про простих людей, які проживають на цій території. Тому що, наскільки ми знаємо за інформацією Головного управління розвідки Міноборони України, те, що на брифінгу повідомив речник Міноборони України Олександр Матузяник, з Луганська вивезли усі готівкові кошти. У банках і банкоматах немає грошей. За його словами, тобто за інформацією ГУР Міноборони, вивезли їх на територію Росії. І от напередодні також була інформація, що люди масово залишають Луганськ. Як усе те, що наразі відбувається на сході країни, відобразиться на простих людях, на мешканцях, які живуть в цій території? Справа в тім, що в Луганську зараз немає справжньої якоїсь фінансової системи. Це все міф. Тобто просто є російські гроші, які туди завезли, тому в будь-який момент їх можуть звідти вивезти. І просто треба це розуміти. Щодо простих людей, то ви знаєте, мені цікаво, чому цей пан, який з ОБСЄ, ви називали його прізвище,
прізвище? Олександр Хук, так. Хук. Чому він хоче зустрітися з Плотніцьким, а не з представниками? Захарченком. А, з Захарченком. Він з Плотницьким зустрічався, до речі, Вже якраз зустрічався. напередодні того, як це все почало відбуватися. Так от питання, чому він зустрічається з цими людьми, які є терористами, які є злочинцями, чому немає іншого формату обговорення цієї проблеми? Я можу привести паралельний приклад. Сирія. Вона розділена зараз на багато частин, одну з яких контролюють регулярні війська, іншу так званий ІДІЛ, ще різні частини, там курди контролюють певну частину і так далі. Так от, сирійський конфлікт, він теж має міжнародний формат обговорення і вирішення. Ці зустрічі відбуваються у Відні. І там, в тому числі, під час обговорення присутні і представники окупованих територій. Але це не ті люди, які представляють окупаційні режими і проголошені якісь незрозумілі терористичні організації, а ті люди, які з тих чи інших причин були змушені покинути цю територію. Але вони мають абсолютно легітимне право її представляти, бо вони є жертвами цієї ситуації. Тому мені хотілося б, щоб коли ми обговорювали в міжнародному контексті вирішення цієї проблеми ситуацію, щоб ці регіони представляли не ці ватажки чи інші представники окупаційних режимів, а саме мешканці цієї території, жертви цих режимів. Ми сказали про те, що на Луганщині можна легко завести гроші з Росії, легко їх вивезти. На жаль, так. Росія зараз там може робити взагалі, що вона хоче. Чи існує взагалі економіка так званої ЛНР? І там є контрабандні потоки. Там є режим, знаєте, якщо порівнювати з медичною темою, то це просто режим такого життєзабезпечення. Просто щоб організм не вмер, да, йому там треба трошки щось крапати і так далі. Тобто Росія просто дає якісь фінанси, так само як з Придністров'ям, так само як з Абхазією, Південною Осетією, які абсолютно дотаційні. Вони просто фінансуються з російського бюджету. Так само зараз фінансуються ЛНР та ДНР. Звичайно, там немає абсолютно ніякої самостійної економіки. Там немає взагалі таких речей, як якийсь торгівельний баланс там і так далі. Тобто є просто така модель існування. Знаєте, ви сказали про те, що якщо говорити загально, то перспектива повернення цих територій – це не перспектива найближчих кількох років. Якщо не зміниться динаміка, якщо не зміниться підхід, розумієте, якщо ми далі будемо просуватися таким же темпом, такими ж приблизно діями, які ми бачимо. Я при цьому не кажу, що Україна нічого не робить. Насправді в цій ситуації досить складно діяти. І я не заздрю представникам України в цьому процесі, бо їм протистоїть одна з потужніших держав, це Росія, керівництво якої ще й абсолютно нехтує міжнародним правом. Тобто, коли ми сідаємо за стіл, ми починаємо посилатись на якісь абсолютно нормальні, зрозумілі всьому цивілізованому світу норми та правила існування взагалі людства в 21 столітті. А напроти нас сидить, вибачте, мавпа з гранатою, розумієте? Тобто ми не знаємо, чого від них очікувати завтра. Тому це насправді дуже складно. Але факт в тому, що так чи інакше, але корінь вирішення проблеми, він все ж таки в площині перемовин, чи не перемовин, а інших відносин, можливо, навіть військових, з Росією. Бо вирішення цього питання, воно саме в цій площині відбувається. Романе, тоді за які такі, знаєте, якості Путін обрав, як ви сказали, саме цю мавпу з гранатою? Знаєте, я про це писав у Фейсбуці, сам себе не хочу цитувати, але моя думка така сама, як вона і була. Основний критерій профпридатності оцих ватажків – це просто готовність виконувати будь-які накази. Не рефлексувати з точки зору порушення якихось прав людей, які там проживають. Робити вбивства, чинити інші злочини, грабувати людей. Як цей Корнет, він 3 роки живе вже в чужому будинку, його це абсолютно не цікавить, що це взагалі не його власність, але він там собі живе. Це для них абсолютно природне, це просто як характеристика. Тобто це ті люди, які не мають абсолютно ніяких, знаєте, червоних флажків, якихось буйків, куди там не можна далі запливати. Просто вони готові виконувати будь-які накази. Я перепрошую, мушу вас зараз перервати, тому що з нами на прямому зв'язку Олександр Мотузяник, речник Міністерства оборони України з питань АТО. У нього розпитаємо останню інформацію. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні на брифінгу заявили про те, що з Луганська вивезли усі готівкові кошти. Яка наразі ситуація серед місцевого населення? Ви знаєте, дійсно, наша розвідка повідомляла, що ота ситуація, яка зараз виникла на окупованій території, на території цього псевдодержавного утворення ЛНР, там оці внутрішні чвари, перевороти, переділ влади, там вже, знаєте, якби не зрозуміло, хто насправді проти кого там повстав, хто там робить перевороти. І як завжди, як наслідок від цього страждає мирне населення. Зокрема, це люди, які найменш соціально захищені. От за нашою інформацією, нашої розвідки, на сьогоднішній день люди там не можуть зняти готівку ні з банкоматів, ні у відділеннях їхніх банків. Вони, зокрема, пенсіонери звертаються до їхніх так званих фінансових установ, якщо можна їх так назвати, із запитаннями, як можна зняти готівку. Їм там неофіційно говорять про те, що грошей немає, до кінця року грошей не чекайте, ну і таке інше. Але причини вони не пояснюють. Розвідка Міноборони повідомляє, що є інформація попередня, що вся готівка була вивезена до території Росії. Пане Олександре, я хотіла вас ще запитати, знаєте, у зв'язку з цією ситуацією, яка склалася наразі в Луганську впродовж останніх кількох днів, чи спостерігається ескалація конфлікту, ескалація, так, збільшення обстрілів у зв'язку із цим, за вашою інформацією, за вашими даними? Ну, я можу сказати наступне. Впродовж останніх днів ми спостерігаємо на лінії зіткнення більшу кількість ворожих збройних провокацій саме на Луганському напрямку в порівнянні з Донецьким. Якщо говорити більш предметно, то минулої доби на Донецькому напрямку ворог порушив режим припинення вогню лише тричі. Але тут питання в іншому. У нас є інформація, що оця ситуація, яка зараз виникла в Луганську, ця ситуація може призвести до того, що бойовики можуть скористатися цим для того, аби активізувати бойові дії на Луганському напрямку. В тому числі, які можуть призвести до певної ескалації конфлікту. Знову ж таки, розвідка повідомляє про те, що є інформація, що певні командири, ватажки бандформувань так званого армійського корпусу ЛНР, АК так званого, вже готують ствольну артилерію для того, аби вести вогонь з артилерії безпосередньо в глибину окупованої території Луганщини, подальшому звинувативши в цьому Збройні Сили України і, відповідно, Україну в порушенні Мінських домовленостей. Якби наше завдання тут головне – це моніторити ситуацію, посилити спостережні пункти і одразу невідкладно інформувати і представників спостережної моніторингової місії, і представників спільного центру контролю і координації питань припинення вогню, яка на сьогоднішній день там також функціонує, про те, що наразі відбувається на окупованих територіях і на лінії зіткнення, аби в подальшому спростувати оці безпідставні звинувачення, які можуть знову ж таки лунати з вуст ватажків бандформувань на адресу української сторони. Пане Олександре, я дуже дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Мотузяник, речник Міністерства оборони України з питань АТО, був на прямому зв'язку разом із нами. Романе, попрошу вас дуже короткий коментар. Наш ефірний час добігає кінця. А з приводу того, про що говорив пан Олександр. Я згоден з Олександром Мотузяником. Дійсно, ця ситуація може призвести до ескалації. Ну, власне, це є, вона розхитується те, що там відбувається, це призводить до розхитування ситуації. Тому, дійсно, терористи, вони можуть вдатися до провокації, щоб скористатися цією ситуацією. І, по-друге, якщо там відбудеться дійсно певний якийсь такий переворот і владу нібито там захопить. Я кажу нібито, бо справді все ж вирішується в Москві щодо цього, рішення там приймаються. І прийде якийсь там новий ватажок. Пригадайте Захарченко, коли він тільки був призначений, він одразу активізував бойові дії, бо йому треба було самоствердитися на новій посаді. Так само може бути в Луганську, якщо зараз замість Плотніцького, який ніколи не був таким войовничим, він такий завжди був досить пасивний з точки зору військових дій, навіть
на тлі Захарченко. Якщо зараз прийде якийсь інший, то він, звичайно, буде намагатися діяти більш агресивно. Пане Романе, я дуже дякую вам за цю розмову. Роман Бочкала, військовий оглядач, був гостем цієї ефірної години. Ми продовжуємо відслідковувати ситуацію на анексованому півострові. Усю подробиці будемо розповідати у нашому прямому ефірі. А за 5 хвилин ефір телеканалу АТR продовжить «Заман». Дочекайтеся.